Так, друзья, всім привіт, всіх з новим наступившимся 2023 годом. Щастя, здоров'я, взаємопонімання в сім'ї і всього самого-самого лучшого. Ну і, звісно, те, що ми всі желаємо, його не можна произносити, тому що може не сповниться. Всіх з Новим годом. Так, у нас сьогодні, яке, друге число? Так, друге число. І що ви думаєте, ми робимо, як і робили і до Нового года, і після Нового года, і так далі, і тому подобне. Також хочу вам показати нову партію наших, уже не тюленів, а білих тюленів. Поки вони жевжики, а трошки піднімуться, будуть білі тюлені. І також покажу, що в тому сараї, і покажу соєвий шрот ми купили, бо ми вчора цілий день дробили пшеницю, а сьогодні зараз будемо дробити чорну макуху. І соєвий шрот, ну коротше, готовимося, тобто, такого, щоб там Новий год, такого не було. Робимо, як в звичайному режимі, правда, єдине, що ми не ріжемо зараз. Оце вже хорошо, це вже як праздник, що ми не ріжемо. А так, в основному, тільки цим і займаємося. Значить, давайте подивимося в цей сарай, от іменно по цьому сараю, що у нас. Тут ми відсюди, кстати, я тоді відео не зняв, як переводив за цього сараю. Тут у нас вони, я навіть кормушку не убирав. Я думав, уберу цю кормушку відсюди, ну, щоб освободити клітку, відкрию дверь, і по клітці вони туди перейдуть. Я і кормушку не убирав. Відкрив, оці зразу туди шмиганула ця клітка. Потім за цієї клітки перегнав їх сюди. Теж спокійно пішли, не так, як перший раз, що я толкав, а самі якось пішли друг за дружкою. Ну, то, видать, перші пішли і почали зразу, вони по запаху вже всі туди пішли. І потім після цієї клітки, оцю клітку, після цієї клітки, оцю клітку. І тут дуже удобно, во-первых, відкрив клітку там і клітку тут, отак. Я тут стою, двері закрита, вони жмик туди і пішли. Тобто попереводили, все. А цих малих, що ми оставили собі з 4 штук до обізяни, я перевів в здоровий сарай. Там теплий, думаю, не буду ж тут топити за цих малих, а обізянку вже покрили. Так, і що тут? Тут треба вимивати, підбілювати, протаплювати, розігрівати. Ну це не зараз, дня через 3-4 будемо забирати ландраці у Нюрки і в Київлянки. Там їх, виходить, 16 штук, от 16 штук треба буде посадити в оці дві клітки. І так само все вимиємо, попідбілюємо, протопимо, нагріємо і сюди їх заберемо. Ну це дні через кілька, тому що нам зараз опять різати будемо, якого вік? 4 числа будемо різати кнопу, вікену кнопу будемо різати. Вона вже не кнопа по весу, вона вже хороша, ну, треба її убирати. І потім, ну то я вже потім в следующих роликах покажу той сарай здоровий. Коротше, по самому ангару. Ангар так і стоїть, ніхто його нічого не зробив. Зараз що я планую? Більш-менш так по всі ці мелочі поробимо, а потім вже займемося здоровим сараєм. Там теж треба таке по ремонту доділувати, там, по такому там побетонувати ямки, де повигризали, пару штук є. І потім вже дядь Саня мені дзвонив, що типу, давай займатися ангаром. І подивимось по погоді, якщо погода буде нормальна, займемося ангаром, а іменно самою кришею. Тому що, ну, треба його робити, время то, понятно, дозволяє, тому так. Значить, по нашим жевжикам. Зараз я беру паличку, бо ці такі вредні. Я їх як перевів, а ну... Ми їх сюди як перевели, перві сутки було нормально, вони не билися, нічого, тут в кучку збилися, переночували, і ми перевели їх уже пізно вечором. А на другий день, як вони вже окліяли тут в клітки, то почалась, звісно, у них бойня. Всі з друг другом давай битися, всі були поцарапані, покусані, вуха були погризані і так далі. Но як ми зараз наблюдаємо, кое-хто ще є поцарапаний, ну це може бути навіть старе, кусається. Коротше, отак.
Що насипаємо, поки в одну кормушку насипаю раз за три в кормушку, тому що їх багатенько. І якби ждемо, зараз приїде з Дніпра на днях, забере Анфісу, эту, Лінду, а Зімфіру оставим, переведу собі в здорову клітку, Зімфіру заберу собі на свиноматку. І потім перегородку оцю уберу. І все, і ці хай віддихають, уже на дві кормушки буде та здорова і буде їм отлично. Значить, що у нас з цим поросятом? Цим поросятом у нас одним було, більшій половині було в кінці місяця 3 місяці, ну а другий на 9 днів менше, тобто їм 8 чи 9 числа буде теж 3 місяці. Коротше, 3-місячні поросята. Вес хороший. Понятно, що не важу, тому що в мене після цієї партії тюленів спина, ну, щось почала спина безпокоїть в останнє время. Воно, виходить, їх тягав, важив, то заліжем в одному місці, потім перетягую на палку в друге місце, тому що то дощі, то ще щось, то воно не йде. Ну, коротше, багато своїх нюансів. Ну, а так ми тут будемо піднімати 22 штуки. По самій ямі, по каналізації. Ану, дайте поміряй, тікай. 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 Так, ось у нас верх плити. Ну ось пусте. Пуста почти половина. Зараз буде погода нормальна в цьому місяці. Така. Мінус 4, мінус 5, мінус 2. Ну куди ти кусаєш за сапоги? І будемо пробувати викачувати густяк. Ну а поки нічого. Тут, звісно, ось як їх сюди перегнали, ну все, основний труд пропав. Дай, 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 давай. Куди ти заліз в кормушку? Дай. Поїлку їм хватає, все хватає, все хорошо тут. Ну і, звісно, в сараї тепло. Так само набираємо кожне утро води, підключив шлангу, накачав бак і все, і насипаємо. Ну, єдине, що кормушки їм мало, як насипаєш свіженько, то накидаються усі в місті і починають вирощати. Ну, це поки, зараз буквально пару днів і будемо розпустимо їх, і будуть вони тут у нас по свободі бігати. Ці свинки, іменно оці, від моїх ефок, вони будуть рости не так, як тюлені предыдущі, ці будуть рости лучше. У них рост намного лучше. Вони вже зараз от їм кому три, кому трошки менше, і вже вони більше, ніж були тюлені в таке время. Ну, тобто так. Вони, це тут 22 штуки, і їх же ж з партії в здоровому сараї 8 штук. Ну, тих я думаю, іменно ландрасів, київлянки, не ті 8 штук буду убирати аж після літа, в кінці літа, аж може в октябрі, хочу подержати довгенько, тобто місяців, напевно, 10, а то й 11. Ну, подивитися, який буде вес, допустим, під год, якщо на нормальному кормленні, чи буде кіл 300, 350 і так далі. А цих уберемо в обичному, як і завжди убираємо. І завжди будемо запускати нову партію, тому що вже пороси будуть. По-любому воно треба буде тут вимивати. І я, може, все-таки переділаю оцю клітку, тому що сама клітка, а ну, давайте покажу людям. От сама клітка, чим нам хорошо. Ми, допустимо, туди-сюди запустили, а тут ще відсюди цієї партії вирізали. І я ту сторону зняв, і як двері відкрив, здорову двері, і вивели. Все, закрив двері, закрив маленьку двері. А я хочу переділати, щоб тут в мене стандартні типу навіси були в цій стороні, обичні навіси, а там закривати така типу як защелка, труба, засов. Отаке щось, потім переділаю, коли цих вже не буде, перед новою партією, так і зробимо. Да? Зімфіра. По Зімфірі багато людей, я вже казав в предыдущому відео, багато людей хотіли приїхати перед Новим Годом, ну, ніхто не приїхав, а я потім вже і дивлюся, воно, мабуть, к лучшому, я її оставлю собі, хороша кантурша, покрию її ще раз дюрком,
І будуть у мене хороші поросята кантори. Хоч собі, хоч на продаж, на весну, якраз буде те, що треба. Я подивився, ну, в мене то мої є свиноматки 5 штук, думаю, хай ця лишня не буде. Тому що в мене, якщо все нормально, ефки, як будуть поросята від ефок від ландрасів, то потім собі оставлю нову партію на свиноматок. А так, поки мені свиноматок вистачає, вони ще не дуже старі, пойдуть. Ну, а тут, а бачите, вони всі примерно плюс-мінус однакові. Там якось є менше, якось більше, а так, в принципі, всі однакові. Не маленькі такі поросята. О. А ну, ідіть сюди. Ідіть. О, бачите, які хороші. І що мені подобається у них? Длина. Ну, це просто. Ось, молоде поросятко, а воно вже під метр длиною. Ось оцей, да? Де який длинний монахи. Оце ж длинна. Дівочка. Дівочка. Їх таких багатенько. Ну, в основному усі, ну, от іменно ця партія, їх 30 штук, і всі вони примерно однакові. Длинні. Длинні, високі на ногах. І, ну, я бачу, що ростуть, звісно, мене дуже радує. Так же, друзі, по... вони в мене були на стартовому кормі. До цього времени. Вчора я їм тільки намішав гровер. От вони перейшли, вже в мене виходить на гровер. Тікай. Давай. Чого так пізно перейшли на гровер? Бо со старта треба раніше скакувати. Того, що воно ж було запарати, все, я не мішав гровер. У мене був старт намішаний, і на старт вже все наготовано. Я мішав їм тупо старт і давав. Ну, а зараз вже перейшли на гровер. Також, пошліть, я покажу вам соєвий шрот і розкажу за сам горох, бо мені вже пишуть за горох. Дивіться, горохом, я от не пам'ятаю, в прошлому году у мене багато гороха було, да? По-моєму, в прошлому году. Що ми набрали його недорого і багато, відходи гороху. Я кормив, я знаю, що це таке. І також ж горохом я кормив, хто повний, у мене був період, года два назад. Що поросят геморой за геморроєм вилазив. Хто це повний оцей період? Ну, старі підписчики пам'ятають, що вилазили у мене в подорожчих, ну, тобто отаких десь кілограм по 70, по 80, вилазили геморої. І я одного повню різав, убирав, потім другого, потім опять виліз геморой, там в когось заліз, в когось не заліз, коротше, вирізали молодих. Оце в той період вони в мене були на горохі. У мене отак вийшло. Горохом я кормив, і не один раз я знаю, що це таке горох. Воно росте, так, да, хуже, ніж на соєвому шроту. Ну, ще є трошки напряженка. Постоянно у них гази, постоянно у них напряження кишечника. Ну, щоб довго не об'ясняти, що таке горох на постійній основі, зваріть собі горохову кашу і їжте десь недільку підряд. І ви по собі поймете, як вони себе чувствують, чи є у них легкость, комфорт в желудці, чи немає. І ви це все самі поймете. Горох, він дуже тяжовий. І, во-первых, з гороха треба саме перше, щоб білок усвоївся і розщепився в організмі порося. А воно, якщо там не буде премікса, саме розщеплення працюватиме тільки на 20-25% со 100. І виходить, все, що воно з'їсть, воно вилите. Це моє мнення. Чи росте воно на горохи? Росте воно на горохи. Воно і росте просто на пшениці. От корміть просто пшеницею, і воно просто на пшениці без всяких соєвих шротів буде рости. Но дольше. Допустимо, там год і два, год і три. Є ще півтора года люди кормлять просто пшеницею. Воно росте. От у мене поросят брала Оксана з Ігорем. Вони кормлять тупо пшеницею. Вони брали одобізяни, вони кормлять тупо пшеницею. Я своїх кормлю як обично, як і всіх. От і потім сравню там через 5-6 місяців своїх і поїду до неї теж гляну. Це одобізяни вони брали раді інтересу. Тому воно росте на всьому, тільки срок росту і трудозатрати. І енергоресурси і все друге, це кожен приймає для себе. Я не скажу, що кормить саме краще
соєвим шотом. Соєвим шотом саме вигідно кормити, але не саме лучше. А чого не саме лучше? Того, що фінансові затрати. Щоб піднімати, допустимо, як я зараз піднімаю на даний момент, скільки їх там, штук 50, нужні гроші закупляти соєвий шрот. Спашіть, я вам покажу. От я купив соєвого шрота. Ферми стоять, покажи, Вік. Все стоїть, все, вернемося. Зараз погодка така, бери і роби. А ми зараз, я вчора із тюленів, з останніх, що ми з крайніх продавали, я... Віка оставила нам трохи м'яса, а також ж галяшки нам і не досталось, ми так галяшку і не приготовили. Оставила трохи м'яса, я вчора нарізав, зараз буду, ну, поки дробитиму, нарубаю мілких дров дубових, і хай прогорить, і потім будемо після роботи жарити шашлик. Спрашували на ангарі, які будуть стіни. Стіни будуть коричневі. Ось. Це верхній листок. Стіни будуть коричневі. Везде стіни коричневі. Фронтони, стіни будуть коричневі. Криша буде зеленою. Ось зелений профліст. Він буде точно такий, ось сюди, як підійди. Він буде точно такий, ця криша буде точно така, як на тому сараї. Ось це той сарай і коричневі фронтони, бачите, зелена криша, коричневі фронтони, ну стіни, правда, не коричневі. І цей буде теж така сама криша і коричневі будуть шоколадка стіни. Ну, ворота ще не знаю, які будуть. Подивимося. Я думаю, то откатні, то такі, коротше, по воротам вопрос взагалі не приймався. І потім, після цього ангара, мені треба зайнятися буде оцим сараєм з газоблока, його привести в порядок. І також потихоньку міняти забори, бо в мене вже там лати позгнивали, там. Це забори вже, як ми строїли, строїлись тут, а це в 2007 году, да, як? З 2007 года оце забор. Позгнивали лати і все, і оце ж хочу потихоньку, частично міняти проміжутками, робити з профліста. Нормально ставити, допустимо, стойку металічну трубу, перемички лати, металічний квадрат трубу, і потім вже крутити профліст, щоб один раз зробити і все, і до цього не вертатися. А потім вже почнемо культурювати весь отой дворик, що перед ангаром воно виходить як дворик. Ну, сама ота часть, де баня, там поставимо бісідку. Ну, оце, коротше, є що робити. Бо вчора мені кум з Польщі поздравляв, дзвонив по вайберу, ми там переписувались. То каже, а що ти ангар построїш, щось далі придумаєш. Це тут придумувати не треба, воно само собою наростає. Ну, і постійно є робота, постійно є що робити, нема такого. Новий год. Як мені писали, днів 2-3 полежите, віддихнете. Ну, такого нема. Новий год пройшов, ми утром встали, управились, корма нема. Ми ж знаємо, що треба його дробити. Понадроблювали вчора. Я возив з гаража. Брали, поки погода хороша. З гаража брав, возив, а Віка засипала крупорушку. Ну, коротше, десь в районі так кілограм 700 вчора подробили, да? Ну і сьогодні ще трошки додробимо. Щоб кормити, откармлювати нормально і заробляти на свинях, треба вкладувати гроші. Ілі вкладувати гроші, ілі ж це все, як в моєму випадку, я йшов до цього постепенно. Ось вже буде, по-моєму, 18 числа 4 роки, як я зайнявся цим і почав вести канал. Оце за 4 роки я тільки вийшов. У кого є багато гроші, то може зразу все купити, елітних свиноматок F1 хороших. І всі корма, все, і почать зразу різко займатися. У мене такої можливості тоді не було, то я постепенно. І от, допустимо, ми купили сої. Скільки в нас тут? Ну, мабуть, тона сої зараз, може більше тони, тому що всі бочки повні, її дівати мені нікуди, бо всі вагони все зайнято, де там пшениця. І от оце віддамо все,
с кормом, и опять надо куплять. И вкладывать надо, вкладывать и вкладывать. Да, потом, як пішов уже процес, що їх треба вирізати, тоді воно тільки вертається. Як вирізаєш, реалізовуєш, тоді воно тільки вертається. А так, скільки там, півгода чи більше, треба тільки вкладувати. Труд вкладувати, вкладувати фінансування на всі корма. Ну і, понятно, що пшениця теж ж не дар. Ми зарані літом вложили на весь год, чи навіть більше. Тобто, треба вкладувати здорові гроші. Ну, а якщо не вкладувати, то треба постепенно. Дві свинки підняв, там, чим можеш. Потім вони опоросилися, і так половину продав поросят, на другу половину купив кормів усіх, і далі відкармлюєш. Тільки так. А так, по-другому, я виходу не бачу. Я вже якби давно, навіть жінки казав, що якщо б були в нас тоді такі поняття, як зараз, і зображення, я б почав би, може, все по-другому. А так я багато перевів время впусту. То те пробував, то те, то і кормлення я пробував. Саме лучше мені кормлення понравилось – отрубі і БМВД. Ну, БМВД ж дорого зараз, тоді було взагалі другі ціни. Отрубі і БМВД – саме лучше, що мені понравилось. Ну, а зараз вже, звісно, як почав брати пшеницю по сезону, іде уборка, вона саме дешево, взяв во время уборки здорову партію тонн, оптом там уступив і взяв там скільки там тонн. 50 чи 100 договорився з кимось на двох. Ну, то є так. І за цього ти береш дешево. І так, відповідно, і будемо брати соєву макуху, соєву, що теж будемо брати з коротонами, але дешевше. І також в мене в планах для збереження мого здоров'я, це як я думаю, а там не знаю, що воно буде, як це все достроїмо, оцю всю наш ангар, як достроїмо, як я думаю, як достроїмо ангар, отут ось часть, як буде вже він готовий, отут а часть отгородю ось в началі, отут, типу, як при вході в ангар справа, от, допустимо, метра 2-3 отгородю отаку часть, ну, отут буде така, типу, перегородка або стінка висока, не знаю, з потолком, хто його знає. І поставить сюди якусь кормову лінію. Щоб я прям тут будуть кучі, допустимо, зерна лежать зернової групи. Я взяв трубу, вставив, воно саме подробило, зважило і намішало. А я тільки взяв і роздав. Но для цього мені треба, це теж хороша річ, і купити її не так уж і проблемно. Ну, треба 380. На 220, я думаю, це буде воно, ну, хто-то з вас розуміє, на 220, як воно буде? Ну, я думаю, буде не то пальто. Треба на 380. Тобто, після того, як закінчимо стройку ангара, я займусь і узнаю, скільки буде стоїти, щоб провести 380 нам сюди в ангар, зробити тут щиток і провести. У мене ось 380 іде, вон, навіть стоп видно, покажи їх. Ото у мене 380 іде. Ось баня, криша бані і далі. От бані 3-4 метри, іде лінія стовбів, у мене там 380. От завести мені сюди буквально метрів 20. І стовбів не треба ставити. І потім вже купити кормову лінію. Купити кормову лінію повністю всі, щоб воно, я ж кажу, щоб навіть ми не тягали ці зерна. Воно все ти, виходить, тягаєш через свої руки. А так, щоб просто і на вісах зразу, на дробило саме і наважило у смістителі, а сміститель потім засипав всі інгредієнти, що тобі треба, і змішав і даєш. Це теж, це ангар я ділаю, ще, і це в мене теж якби в планах на будущее. Тому що тут там, я думаю, переділаю ворота. Ворота зроблю не там, у мене вони невдобно. Ну як удобно для маленьких машин. А взагалі там буде в мене просто калітка, а ворота будуть ось де лежать дрова за душем. Отут я зроблю ворота напроти ангара, щоб навіть якщо здорова машина заїхала у ворота, здає назад, тут я зроблю нормальну, потім підсиплю чи забетонірую нормальну дорогу. І ось він заїхав і прямо в ангар. В ангарі вигрузились, та як угодно, яка, навіть машина, якщо дуже длінна, дліномір якийсь чуть-чуть підніме, воно сипеться, що не сипеться, згорнули. А тут уже ми розберемося в ангарі.
Ну, отак. Ну, а воно постепенно, робити є що, аби тільки хватало желання, можливості. Ну, те, що я роблю, мені подобається. Хтось мені написав, а як тобі різати не надоїло? Різати дуже надоїло. Оце в мене утром встаю і різко. Це саме хуже для мене. Саме таке, що мені не подобається. Ну, а діватися нікуди, тому хоч не хоч, а треба зарізати, треба пофасувати, все розважити, відвести і відправити. Всім поотправляли, кому могли, кому не могли, то доотправляємо. Там вже ми теж далі списуємося, пишуть нам, договарюємося, ну то вже зовсім друга історія. Так що, друзі, всім спасибо за увагу.